Екіпажі безпілотних авіаційних комплексів 43-ї окремої механізованої бригади «Небесна Мара» вдосконалюють навички пілотування дронів «Тарас-бомбер». У хлопців за плечима чимало знищеної військової техніки та об'єктів ворога. Тобто зазвичай працює три людини – це командир екіпажу, пілот і інженер, плюс може бути водій. Загалом командир екіпажу, він як менеджер керує всіма процесами, плюс як в ролі штурмана виступає. Пілот якби вже знаходиться в окулярах з джойстиком. Алгоритм бойової роботи простий. Екіпаж отримує координати цілей від розвідки. Інженер групи готує та прикріплює боєприпас. Оператор безпілотника доставляє снаряд на ворожі позиції. Знаходять ворога наші розвідники. Вони літають на мавіках, шукають підходящі цілі нам. Зазвичай це або піхота ворожа, або їхні бліндажі, або, звісно, їхня техніка. Це саме вкусне. Військові мають як БПЛА вітчизняного виробництва «Тарас-бомбер», так і закордонні FPV-дрони «Камікадзе». Боєприпаси до них споряджають відповідно до завдань і дальності цілі. Підрозділи бойових БПЛА використовують безпілотні літальні апарати для розвідки та знищення ворога. Українські військові з допомогою FPV-дронів завдають ударів до 15 кілометрів. Максимальна вага вибухівки, що може нести дрон, становить 1,5 кілограма. Хлопці щоденно наближають перемогу, знищуючи окупантів.